Записки геніального Леонардо да Вінчі, оригінальні тексти Чарльза Діккенса та Вільяма Шекспіра, знаменита Магна Карта. А тепер кобзарі українського поета Тараса Шевченка поповнили галерею скарбів Британської бібліотеки. Ось особливо цінний експонат – кишеньковий кобзар 1881 року. Його спеціально зробили таким маленьким, щоб можна було контрабандою завозити до України. Цю книгу Михайло Драгоманов видав у Женеві, бо в Російській імперії в той час була заборонена українська мова. А це доволі символічне мюнхенське видання. Його створили для українських переселенців після Другої світової. Це видання має штамп Бюро допомоги українським біженцям. Це була організація, яку створили у Великій Британії після Другої світової для підтримки українців. Отже, це такий особливий зв'язок британської та української громад. Серед унікальних експонатів і збірка, яку видали за рік до смерті кобзаря. А поруч – Шевченко в образі супергероя та у військовому вбранні із закликом «Борітеся, поборете». Ми хотіли показати поему «Кавказ», звідки ця цитата, поруч із шевроном, щоб показати, що зараз Шевченко дуже актуальний в Україні. Вітрина із роботами українського поета стоїть зовсім поруч із кресленнями науковця Леонардо да Вінчі та чернетками пісень знаменитого британського гурту «Бітлз». Британська бібліотека сама по собі – це фактично, якщо ми дивимося в минуле, це є музей. Тобто там, де зберігаються все надруковане людством. І те, що Тарас Шевченко також тут представлений поряд із Біблією Гутенберга, поряд з першими друкованими текстами з 9 століття з Китаю, поряд з роботами да Вінчі, це, я думаю, саме за себе говорить. Безумовно, логічне своє місце має в цьому рукописі і ілюстрації, і якісь ще пам'ятки Тараса Шевченка. Класно було б ще побачити також там Лесю Українку. Це важливо, це має так бути для пізнання, для балансу, для рівноваги, для, власне, того прому логічного української культури, яка це всі тепер її почали для себе відкривати, а вона ж є, була і була давно. І це лише крихти з української колекції Британської бібліотеки. Український відділ тут відкрили 23 роки тому, і він налічує понад 100 тисяч експонатів. Серед них чимало унікальних. Це і один із двох відомих у світі примірників львівського букваря Івана Федорова і документи про Голодомор. Ольга Кирзюк пропрацювала тут майже чверть століття, була каталогізаторкою, а потім кураторкою виставок. Тішиться, що Україна нарешті представлена в галереї скарбів. Скільки можна в один стенд помістити? Лише 7. У нас є багато інших, є переклади. Є дуже гарна книжка, видана в Україні, переклади англійською мовою, «Віри Річ», яка, до речі, сюди приходила дуже часто. Ми з нею тут пили каву. Вона була дуже активною читачкою в читальному залі. І щороку до фондів бібліотеки додають близько 1500 україномовних видань. Особливо в цей час, коли Росія пішла війною на Україну, для нас дуже важливо святкувати українську культурну спадщину, літературну спадщину. І ми дуже раді виставити ці предмети у галереї скарбів. Ця виставка кобзарів триватиме 3 місяці. Це означає, що її побачать кілька сотень тисяч відвідувачів Британської бібліотеки. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».